Питання про Папієва. Представся. Мене звати Артем Маловажний, я є координатором від ФСК Буковини «Ультрас». Питання про Папієва. Папієв себе зарекомендував як людина ще в 2004 році, не знаю, кому не соромно дивитися ветеранам в очі. Ще в 2004 році СБУ розкрило справу про махінацію на окулярах, які були закуплені для ветеранів. Махінація склала 26 мільйонів гривень. На ті 26 мільйонів було закуплено тільки на 2 мільйони гривень китайських окулярів, які навіть і то не дійшли до ветеранів. Я не знаю, як Папієву ще не соромно дивитись в очі і казати, що ми не буковинці, ми цього не заслуговуємо. Коли ще в листопаді місяці він дуже так яростно виступав за євроінтеграцію, як він потім піднімав руки, так, ми Європа, Янукович це запровадив, ми за. А як тільки справи трошки змінилися, почалися мітинги, він зразу від своєї ідеї відступив. Чого коштує його заступник, який в 90-х роках був рухівцем, вішав українські флаги, а тепер він є членом партії регіонів? Папієв – це політичний труп, і якщо ж він так вважає себе буковинцем та хоче робити все для Буковини, нехай наші вимоги такі. Нехай він йде у відставку, або ж, другий варіант, він просто подає у відставку від партії регіонів та залишається на своєму місці далі. На засіданні обласної ради ми потребуємо, щоб депутати поставили питання про недовіру до Папієва від громади та проголосували за нього. Ось так. Якщо цього не буде зроблено, ви готові на якісь інші дії? У вас є вже якийсь план? Я сподіваюся, що Папієв все ж таки вирішиться на цей крок та зробить по-нашому. Я не зможу зараз вам неуповноважено відповісти на це питання, що які у нас будуть подальші дії, якщо ж він не піде у відставку. Чи даєте ви якийсь йому час, якийсь термін, або він подав у відставку, і вже в разі, якщо він цього не зробить, ви вже будете іншими методами? Я гадаю, тижня йому буде досить, щоб... Ми не будемо говорити про конкретні день, два, тиждень. Справа в тому, що людина того варта, вона це зробить, вона мала б це зробити вже давно. Чим довше затягує Папієв, його заступники, депутати регіоналів всіх рівнів в Чернівецькій області, члени партії регіонів і їхні сателіти, комуністи і інші, допоки вони знаходяться там, вони перестають бути до нас людьми, з якими можна говорити і яких можна поважати. З усіма наслідками по відношенню до цього. Вони є причетними до злочинів. Злочинів не тільки про людину, що найголовніше, а ще більш концентровані злочини. Це злочини проти держави. І своїми діями вони призводять до того, що Україна знаходиться зараз на межі розколу і вводу військ всілякими добрими нашими братніми сусідами, від Румунії починаючи, яка зазіхає, Росія, Польща, Угорщина. А цього ми не допустимо. Війдуть сюди, як війдуть, так і підуть.